Здоров'я людини – це найбільша цінність. 20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. В рамках виконання соціальних ініціатив президента України медицина та здоров'я стане головною темою наступного тижня. За підтримки приватного підприємства «Леоніс» протягом 3 днів на території Бориспільської центральної районної лікарні працюватиме пересувний мамограф. В даному випадку я хочу сказати, що давно обратились к администрации больницы. Вместе вот у нас возникла такая идея провести выездное обследование маммологическое. Я хочу сказать, что это такой пример социального партнерства, когда малый бизнес помогает государственному здравоохранению, от этого выигрывают все. Захворювання на рак молочної залози – одне із найпоширюваніших в Україні. Зокрема, на Бориспільщині за останні 9 місяців виявлено 32 випадки із злоякісними пухлинами та 500 жінок з предраковими захворюваннями. Головне – своєчасно попередити хворобу. Понад 400 осіб вже пройшли лікування, повідомив головний лікар Бориспільського шпиталю Олександр Щур. Ця процедура вкрай необхідна, тому що кожна жінка після 40 років повинна раз в рік проводити мамографію. Це сказується на те, що у нас, якщо ми будемо це робити, то випадки виникнення раку молочної залози, які запущені, будуть доведені до нуля. Одна процедура мамографії коштує близько 300 гривень, а мешканці Борисполя зможуть пройти її безкоштовно. На жаль, не всі бажаючі матимуть змогу обстежитися, тому що кількість процедур в день обмежена. Випромінювання, те особливо електромагнітне поле, в якому працюють люди, лікарі, і тому вони можуть пропустити в день тільки до 30-32 чоловік. А тому ми бачимо, є жива черга. І, звичайно, лікар, який не турбується про своє власне здоров'я, він не може надати якісні послуги іншому хворому. Мамограф – це найсучасніший апарат для діагностики раку молочної залози. Вилікувати цю хворобу неважко, якщо виявити її на ранній стадії. Лікар-онколог-мамолог Бориспільського району Наталія Котович розповіла, що близько 25 тисяч жінок міста потребують обстеження. А тому придбання стаціонарного мамографу в лікарню конче не необхідне. Наприклад, виникає якась потреба подивитися більш детально жінку, так? А УЗІ всього не показує. Порівнянні, ми ж працюємо в порівнянні, а це тільки, як би сказати, додаткові методи для точного обстеження молочної залози, більш точно. Більш точне по всій Україні, всьому світі – мамограф. Бо він до 1 міліметра може показати, який розмір пухлини, чи є там якесь переродження. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал Бориспіль.